Традиції у Біловежській тримаються, і кожен год розпочинається борку з пригожого і старожитного обраду. Зажинок. Жніво – своєособливий екзамен годової праці землеробов, а год був непростим. Холодна весна прибавила клопотів і заставила похвалюватися. Хліб поспів. А значить, час виходить у полі. На уборку – сжатий термін. У Біловежській заступили 30 комбайнов і опитний колектив. У минулому році урожайність зернових у нас составила 64 центнера в целом по хозяйству, поэтому в этом году надеемся получить не хуже. Рапс, конечно, в прошлом году немножко подкачал, но он подкачал в целом по республике, не только у нас, поэтому в этом году будет весомая прибавка к валовому производству. То урожай должен быть хороший. Я думаю, что не гоже будет нам отставать от уровня прошлого года, поэтому вал планируем получить в районе 40 тысяч тонн. Першим на Кам'янеччині почали убирати ячмінь. Лідери ж жніва – усходні регіони. Більше всього у нас на сьогоднішній день убирається в Столинському районі, там созріває швидше, вони вже рапс убрали 100%, з урожайністю десь 25 центнерів. Тому нам в першу чергу необхідно убрати рапси. А зими, яких у нас 47 тисяч гектарів, и мы должны, конечно, его убрать в ближайшее время, потому что урожай неплохой. На сегодняшний день в целом по области больше 21 центнера урожайность идет. И мы уже подходим к 50% уборки рапса. Завершить уборку рапса в області планують у ближайший тиждень-півтора. Увогулі плани на урожай не дрянні. Минулогодні об'єми збожжевих планують заховати. Вага обласного караваю по підліках аграрів разом з кукурузи повинна скласти 1,5 мільйона тонн.